Давай, вверх! Продовжуємо вас знайомити з взводом управління самоходно-артилерійського дивізіону 93-ї бригади «Холодний Яр» і командир з нами Гефест і Ігор. І він розповість в цій серії саме, як вони розвивають логістику, не НРК, що у нас минулий випуск був наземний, а саме по повітрю. То розкажи, чим ви займаєтесь саме і ще в повітрі. В прошлом выпуске мы вам показывали, какие у нас наземные роботы есть. В этом выпуске мы вам покажем дрон, квадрокоптер. Он на 4 лучах, он называется Пегас. Покажем, как мы преодолеваем радиогоризонт. В дальнейшем, как мы его будем модернизировать. Ну и, в принципе, познакомим вас с операторами, с фахівцями, которые получили сертификат, обучились, и у них уже есть перший досвід в логістичних місіях. А в чому плюс чи мінус, от, якщо зрівнювати, вам потрібно доставити провізію, і ви вибираєте самі, вам на НРК чи на квадрокоптері довести? На НРК это в основном пытаемся мы провизию, то, что тяжелое, бензин, вода, еда. А квадрокоптером пытаемся закидывать срочные потреби, потому что бывают обстрелы, знищують антенны, знищують кабеля, и чтобы позиция стала быстро в строй, надо нам логистически быстро сделать сбросы. Приблизно скільки на день ви робите вилетів? Приблизно в день десь від 6 до 10, десь так. Ну, це дуже гарно, ви розумієте, що раніше все доставляли саме за допомогою живої сили, можна сказати. Люди руками все несли. А зараз люди у безпеці і працює техніка. То хто нам покаже, як літати? В нас є 2 пілота, Teacher і Smart. Зараз ми познаємо вас. Не перемикаємось. Smart, ми зараз знаходимося в пункті управління саме дронами вашими. От розкажи, як називається дрон і з чого состоїть весь оцей пульт управління? Дрон називається Pegasus Arms 25. Ми його використовуємо для логістики, поки що на радіозв'язку. Ну, що маємо, то маємо, потім розкажу далі. Комплекс у нас складається з наземної станції, все, що тут, і з самого дрона безпосередньо. Наземна станція – це пульт, монітор, ноутбук, спеціальні адаптери, ну і все таке. А тут катушка яка штука? Катушка у нас є, це по суті, звичайна вітапара. Весь зв'язок у нас виноситься на вулицю. Чим хорошо, довжина 100 метрів кабелю, можемо виносити антенну, хто зна куди, і не палитись. Тобі ж антенна у нас ззовні знаходиться? Так, антенна все ззовні. Мачта на яку висоту, звичайно, піднімається? Комплектна мачта йде 6 метрів, але можна використовувати будь-яку. Добре. І розкажи, чим займається саме ваш підрозділ? Що ви передаєте, перевозите? Дрончик несе на собі 10-12 кг. Ми зазвичай робимо кілька ходок. Це ходка 10 кг їжі, 10 літрів бензину, 10 літрів води. Ну, або за надобністю більше вилітів, відповідно більше всього. Ми літаємо по наших позицій десь від 7 до 9 кілометрів. Час польоту у нас півгодини займає. Півгодини туди-назад чи в одну сторону? Туди-назад. Тобто одна ходка – це півгодини. Можна літати в автоматичному режимі, задати програму, нажати кнопочку, дрончик сам полетить, запуститься, скинеться, повернеться. Ну, так як часто спуфлять спутники, то краще літати все-таки в ручному режимі, чим ми і займаємось. Коли немає змоги низько опуститись, щоб цілісно скинути вантаж, використовуємо отаку ось катушечку. Це інерційне щеплення з мотороллера. Мотузочка і все, вона повільно опускається, присідає, ми далі розматуємо мотузку і вилітаємо. Це ми вам покажемо, як працює.
сильніше зразу закинути. Промазав. Попав. Чекаємо 2 піка. Це місце командира екіпажа, він же штурман, і місце, Ми вже знаємо, да. і місце пілота. Так, у нас виходить, що ми вже снарядили дрон, і задача тут його підключити. Законектити, так. Да. Що зараз дрон завантажується, конектиться, ми бачимо його канали управління, бачимо якість зв'язку. Можна, в принципі, конектити дрон для того, щоб він був готовий для зльоту. Це місце робочого штурмана, який працює з картою, з навігацією і зчитує телеметрію борта. А тут, власне, робоче місце пілота-оператора, який напряму керує і від нього залежить якість виконання місії. Все підключено, може взлітати. Ось такі у нас логістичні шляхи, така техніка саме у артилерії завдяки командиру Гефесту, який проявляє саме ініціативу і робить НРК та такі дрони. І хочу сказати, що ми в минулому відео саме відкрили збір на цей підрозділ, то ще тиждень не закінчився, то прошу у банку на потреби солдатам накидай побільше коштів для того, щоб хлопці купили необхідні запчастини для НРК. А ми продовжуємо боронити нашу країну і ми обов'язково переможемо, бо ми не переможні. Слава Україні, слава ЗСУ, слава волонтерам, а Путін – гандон!